Вітаю глядачів «Файного ранку». Час новин. Двоє братів 8 і 12 років, які навчаються у Бережанській школі-інтернаті, вирушають сьогодні об 11 годині до села Тлявки Шумського району. Сім'я Юрія і Лілії Парадовських взяли до себе дітей на зимові канікули під час акції «Запроси дитину на свята у родину», повідомила координатор благодійного заходу Ірина Вакалюк. Діти проживатимуть у сім'ї Парадовських до 12 січня. Зазначу, 11 школярів з Бережанської, Тернопільської і Новосільківської школи-інтернату проведуть Різдво у сім'ях. Акцію організовує Тернопільський благодійний фонд «Майбутнє сиріт». У Тернополі її проводять другий рік поспіль. За словами Ірини Вакалюк, зголосилося 25 родин, та лише 11 виконали умови і пройшли відбір. Сьогодні на набережній Тернопільського ставу відбудеться костюмований новорічний забіг «Ран-дей». Розминка, різдвяна музика та веселощі починаються о 9:30. Старт учасників – о 10 годині. Дистанція – 5 кілометрів, повідомив співорганізатор забігу Роман Задорожний. Забіг в рамках «Ран-дею», таких щотижневих 5-кілометрових пробіжок, які ми проводимо щосуботи. «Ран-дей» відрізняється тим, що ми запрошуємо всіх учасників прийти одягнути в новорічні костюми, сант, білочок, зайчиків, кому що зручніше. Під час цього ми підбиваємо і підсумки цьогорічні, які ми бачимо вже по скільки учасників нас зареєструвалося, скільки нових було цього року, які взяли участь у «Ран-дей». І також нагороджуємо там більшість учасників якимись цікавими гарними призами від партнерів. Ну, суть нічого не міняється, це все рівно буде відбуватися 5-кілометровий забіг. Збираємося ми о 9:30 вже починаємо на причалі і о 10:00 на старт. Протягом часу до 10:00 ми проводимо і розминку, переодягаємося, кому потрібно, і о 10:00 стартуємо. Це традиційний є в нас дистанція, яку дуже легко пояснити для новачків. Вона проходить по нашій набережній, і можна бігти меншу ділянку, можна пробігти 2 кілометри, хто бігає менше, а так загалом це 5-кілометровий пробіг, де ми засікаємо час, де відмічаємо кожного учасника, коли він прибіг, і це буде відображатися згодом на сайті. Від сьогодні через Тернопіль курсує додатковий потяг номер 219 Київ-Чернівці. Про це нам повідомила завідувач квиткових кас станції Тернопіль Любов Баталкіна. За її словами, потяг їздитиме у період новорічний і різдвяних свят по непарних числах до 12 січня. Вирушатиме поїзд з Києва о 1:30 і робитиме зупинки на станціях Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, Львів та Коломия, каже Любов Баталкіна. Такими були новини 29 грудня. На все добре.